Коли двоє бійців вперше зійшлися в бою на очах публіки, тоді й з'явилися перші договірні бої. Є різні причини влаштувати підставний матч, але в наші дні така практика майже зійшла на нівець, оскільки топові бійці не хочуть втрачати спонсорів, чистий рекорд та чемпіонські титули заради договірного бою, здатного зіпсувати всю їхню кар'єру. Але коли ММА тільки зароджувалося, коли якудза контролювали промоушени, а для залучення глядачів життєво важливо було показати перемогу улюбленця публіки, в ті роки відновилася практика підставних боїв. Сьогодні ми пригадаємо випадки визнаних та доведених договірних поєдинків та разом згадаємо, як це було. Почнемо з перших років зародження ММА. Promotion Pancrase – поєдинок Кена Шемрока. Думаю, старого Кена, чемпіона та легенду спорту, представляти немає сенсу, а от його суперник Мет Х'юм був тим ще фруктом. Ми більше знаємо його як тренера Деметріуса Джонсона, але чим Мет виділявся, так це любов'ю до порожніх балачок та теорії змов. Але про це потім, а зараз оцініть поєдинок Х'юма з одним із найнебезпечніших людей тієї епохи. Всі ми пам'ятаємо манеру Шемрока в Pancrase – одразу йти в партер та відривати кінцівки суперника, але тут він в'яленько працює у стійці, ніби на спарингу. А потім бум! Х'юм робить те, що не вдавалося ані Фунакі, ані навіть Дону Фраєру. Він амплітудно кидає першого чемпіона Pancrase. Багато роботи у стійці, але чомусь ніхто не вкладається, хоча зазвичай Кен б'є дай дорогу. Серія хороших тейкдаунів, і ой-ой-ой, Мет Х'юм буквально відправляє Кена Шемрока політати. Напевно, у нього тейкдауни рівня Кевіна Рендлмана. Дивно, що ми майже не чули про цього бійця. Я дивився цей бій, навіть не думаючи, що це договірняк. Але всі ці приколи змусили мене напружитись. Але останньою краплею був цей момент. Шемрок проводить ефектний кидок з прорестлингу, який практично неможливо провести, якщо твій опонент тобі не допоможе. Вперше я прочитав про це в книзі Total MMA, але не надав цьому значення, вважаючи звичайними плітками, поки не побачив на власні очі. Пізніше Кен зізнався, що просто підігравав Мету Х'юму, was carrying him, як кажуть у прорестлингу. Перед матчем Мет підійшов і чесно сказав, що боїться, тому що ми пам'ятаємо бої Кена Шемрока, він міг скалічити навіть не спітнівши. Але Кен не був звіром і сказав: «Окей, тоді давай влаштуємо шоу для публіки, що ми й побачили». І може Шемрок мовчав би про це, але пізніше Х'юм почав верещати, що ніби сам піддався легендарному чемпіону. І тоді старий гангстер не витримав. Спочатку я прочитав про цей випадок в англомовних коментах на ютубі, але потім я придбав та прочитав потужну книгу «Шемрок», де Кен особисто визнав цей договірняк. До того ж є цитати з книги «Total MMA» «Скарбниці олдскулу». Таким був один з видів договірних поєдинків, коли боєць сам погоджується лягти лапками до гори, побоюючись за своє здоров'я. Яскравий такий приклад – ось цей поєдинок Олександра Ємельяненка. Тоді він ще дружив з головою і був спортсменом світового рівня, та його суперник зламався ще до бою, в результаті впавши від протягу та зображуючи важкий нокаут. Самі розумієте, нікому не було сенсу купувати такого супербійця. Він ліг сам. У цілому вся кар'єра Х'юма була каламутною. Ось цей його поєдинок з ноунеймом виглядав таким же нудним спарингом. Але цього разу виграв Х'юм. Пошукайте бій, подивіться на дозвіллі, і думаю, ви погодитесь із моєю думкою. А зараз перейдемо до невмирущої класики – поєдинків Нобухіко Такади у Прайді. Усі ви пам'ятаєте історію. Зірка про реслінгу Такада погодився на поєдинок з Хіксоном Грейсі, оскільки цього вимагала японська публіка – відстояти честь прогресу. Хіксон відмовився зливати бій, хоча пропозиції такі надходили, та швидко подужав Такаду. Нобухіко зрозумів, що в реальних боях він не сяє, але при цьому від його гучного імені залежало майбутнє промоушена Прайд, який був заснований саме заради розборок з Грейсі. Тому було вкрай необхідно показати фанатам перемогу Такеда, для чого до Японії привезли лютого монстра Карла Старджона, який був непереможеним, оскільки був дебютантом. Карл тренувався з Кімо Леопольдо, тому битися вмів та міг видати переконливу гру. Поїхали! Термоядерний хайкік відкинув японця, а він ще й потрапив у блок. Оце тайджуцу. Такада кличе суперника. Та кислий борщ мені в стаканчик. Ураган Конухи збиває японця з ніг. Такада поплив. Кажуть, що саме Старджон навчив Крокопа цьому забійному хайкіку. Обмін смертельними лоукіками, а потім технічно ідеальний проходік. Але ніфіга, гордість Японії встає, щоби самому кинути Карла.
та потім виходить на болювий на ногу. Неймовірно, кажуть, саме Такада навчив Кенашемрака крутити п'ятку. Коли Басрутин коментував цей матч, відчувалося, що він намагається не заржати та не сказати нічого зайвого. Цієї показухи вистачило, щоб Нобухіко отримав реванш із Хіксоном, у якому він показав себе вже краще, але звісно знову програв. Після цього потрібно було воїстину гучне ім'я, щоб повернути віру в Такаду, і так вибір пав на Марка Коумана. Молод тоді переживав нелегкі часи, він програв 3 бої поспіль, а UFC у 99-му році втрачали позиції та не могли платити стільки, скільки пропонували в Японії. Марк отримав запрошення до Прайду, і як визнає він сам, що було то було, вони гарантували мені чудовий контракт. Умовою було піддатися Такаді, і Коуман, якому треба було годувати дружину та 2 маленьких дочок, зробив те, що неприпустимо для спортсмена, але необхідно для батька та чоловіка. Марк дозволяв японцеві повертатися в стійку. Він не бив, а позначав удари, та часом навмисно лупцював мимо. Він взяв Такаду в удушаючий, яким переміг Северна, але японець, мабуть, виявився крутішим за Дина, та вирвався. Молод танцював із Нобухіко цілий раунд, дозволив йому пробити парочку лов, а потім віддав ногу на больовий. Причому навіть видав цей елемент шоу з прореслінгу. Мовляв, я не здаюся, що ще більше спалило цей договірняк. Кожен сам вирішує засуджувати його чи ні. Що мені подобається в Марку, він і до цього дня поважає таємницю договору з Такадою, та не говорить про це прямо, хоча вже всі давно знають правду, та ніхто вже його не засудить. Справа давно минулих років. Після такого шоу Такада більше не дозволяв собі відверто палитися, але тінь джентльменських домовленостей витала навколо кожного його поєдинку. Наприклад, Маркер очевидно давав йому встати з партеру, щоби затягнути поєдинок. І я ніколи не повірю, що Ігорю Вовчанщину потрібно було 13 хвилин, щоб фінішувати потужного Такаду. Впевнений, Ігор теж тягнув, щоб японська зірка могла розважити публіку. Можна згадати ще й ці бої з Мірко Крокопом та Майком Бернардо, де легенди К1 просто ходили та нічого не робили, доки не завершувався ліміт часу. І це Крокоп, який вже у своєму дебюті переміг Фуджиту за 40 секунд. Але це була ціна, яку ми мали заплатити за розвиток Pride FC. Перші кілька турнірів Прайда важко окупалися, та лише показуха з Такадою зуміла врятувати промоушен від банкрутства, поки Казуши Сакураба не перехопив естафету, ставши головним магнітом для японських фанатів. Отже, в певному сенсі ми повинні подякувати Такаді. Без нього ми могли б і не побачити Ігоря, Крокопа та Ногейру на найбільшій арені світу. Великий Ден Северн постійно тролив Кена Шемрука, заявляючи, що всі його бої в Панкрейс були звичайним японським пуроресу, в якому звір і сам виступав свого часу. Але виявляється, у Дена і у самого вуса в пуху. Бій із хлопом на ім'я Шеннон The Cannon Rich. Така собі копія Дена Северна в тому плані, що б'ється й досі, та набив вже більше 130 боїв. Але в бою з Северном ці хлопці безперечно знали те, чого не знали інші. Почалося все з зарядженого стердауна, та потім все йшло нормально до цього китка, коли Ден просто відпустив суперника, хоча всі ми знаємо, що він міг з ним зробити. Річ відповідає показухою, та незабаром Северн знову влаштовує якусь демонстрацію. Ну боїться він кинути Шенону по-справжньому. Далі більше. Северн почав вдавати, що ось ті копняки завдають йому дикого болю, ніби це були ядерні лоу Педро Хізо. Тільки погляньте на це. Звір явно селіт, тобто прикидається, у кращих традиціях про реслінгу. І що далі? Шенон руйняє легенду UFC хайкіком. Навіть був близький до удушення, але Ден вириває перемогу в драматичній манері, проївши удушення через руку. Не знаю, в чому була предісторія. Ден був фаворитом, він же й переміг. Тому ставки тут ні до чого. Думаю, Шенон розумів, що не може чинити спротиву. Та хлопці вирішили влаштувати шоу для публіки. Цей бій часто згадується як зразок договорняку. Та навіть обговорювався Челом Соненом та Джо Роганом. Ви знаєте, що я лютий фанат Дена Северна, але мені траплявся ще один його поєдинок, який здався мені вкрай підозрілим. Зараз я покажу вам бій, який ніде не згадується як договірняк. Це особисто мої підозри, та після перегляду ви можете погодитись зі мною або ж заперечити. Ласкаво просимо в коментарі. Це був гучний турнір UJPN, де билися ще й Фрай, Кімо та Пол Варіланс. Звірові опонував представник карате, як представили його коментатори, на ім'я Міцухіру Мацунага. Але це не витримує навіть елементарної перевірки у гуглі, оскільки насправді Мацунага виявився запеклим ветераном прореслінгу, майстер дет-матчів. Японець став зіркою ще за кілька років до цього бою, тож повірити в легенду про каратеку могли лише глядачі поза Японією. Початок бою цілком стандартний для Дена, але потім він починає просто підіймати та жбурляти японця зі звірячим виразом вусів. І місцями видно, як Северн страхує опонента, захищаючи його від травм. У своїй біографії він зазначав, як поважає правильну техніку роботи в прореслінгу, та згадує, що навіть одна помилка
Берсерка може коштувати здоров'я. Чому він має рацію? Порівняйте, як він встромляв у реальному бою і як м'яко приземляв Міцунаго. Старина звір видає чудовий шоу. Таким слемом він міг просто вбити бідолаху, якби захотів. І ось фінал. Себран проводить так званий Фудживара Амбар. Це класичний фініш з прорестлингу. Колись я хотів додати цей бій у ролик про олдскульні сабмішини, але після перегляду я напружився та вирішив відкласти його до кращих часів. Та одразу нагадаю старі факти. У 96-му році в Японії межа між прорестлингом та ММА була вкрай розмитою. Наприклад, у промоушені Rings Дік Врей проводив і реальні бої, і прорестлерські матчі. Тож цей поєдинок міг бути спочатку заявлений як шоу. Можливо, Северн саме такий контракт і підписував, та навіть не знав, що це потрапить в офіційний рекорд. Тому я закликаю не критикувати Дена саме за цей матч, бо важко зрозуміти, на яких правах він взагалі проводився. До речі, у Міцунаги пізніше був і бій в К1, де він падав від невидимих ударів. Хлопець явно досвідчений у зливах. Був такий самозванець Рафаел Торре, який приписав собі службу в морських котиках, чорний пояс з БЖЖ та рекорд 14-0 у ММА. Та так переконливо піарився на всіляких формах, що його навіть запросили до ADCC, де, щоправда, він був принижений за хвилину. Коли його нарешті викрили, він вирішив врятувати репутацію, провівши поєдинок у ММА. Причому суперником Торре був його одноклубник. Дар переконання дозволив Рафіку вибити бій у карті крутого промоушену KOTC. Але в самому поєдинку діялося чорт зна що. Незрозумілі напівудари, падіння на дупу і ока сам дав супернику піднятися, щоб обмінюватися сумнівними тичками. Але апогеєм було це. Торре абсолютно неправильно проводить важіль ліктя, від якого Іока одразу почав кричати від уявного болю та стукати по настилу. Звісно, що одноклубник Рафаела просто здав свій бій своєму корешу. Не треба бути фахівцем, щоб побачити, наскільки хрінова була ця спроба важеля ліктя, від якого Іока нібито отримав травму. Через деякий час Рафаел Торре до смерті задушить чоловіка своєї коханки, щоб розділити з неї виплату по страховці, і сяде довічно. А історію його дутого рекорду, договірного бою та злочину розповість Джо Роган у своєму підкасті. Але повернемося до витоків. У Панкрейс одним із титанів цього промоушену та за сумісництвом головою організації був Масакацу Фунакі, один з найкращих майстрів кетч-реслінгу в історії. Кен Шемрок розповідав, що Фунакі просто принизив його на їхньому першому спільному тренуванні, а Френк Шемрок стверджував, що в той час Фунакі випереджав усіх інших на світлові роки. У 95-му році Масакацу вперше бився з молодим та зеленим Френком. У Шемрока були кілька моментів, але ніхто не здивувався, коли японець змусив постукати його на 6-й хвилині бою. Вже через півроку вони зустрілися знову. Френк помітно набрав, але, як розумієте, за півроку чудес не відбувається. Реванш видався куди конкурентнішим. Молодший Шемрок бився як лев, чудово показуючи себе як у стійці, так і в партері. І через 10 хвилин молодий проспект зумів спіймати Фунакі на тохолд, поширений прийом у Панкрейс, оскільки борцівські шузи дозволяли захопити щільніше. Загалом тут мало дивного, але через багато років у своїй автобіографії Шемрок написав, що не вірить у легітимність цієї перемоги. Френк визнав, що бився зі всієї сили, але так і не зрозумів, як йому вдалося зловити японського майстра на помилці. І тільки набравшись досвіду та наблизившись до рівня Фунакі, Шемрок зрозумів, що Масакацу сам піддався йому. Френк вірить, що японець хотів зробити з нього зірку, адже Панкрейс тоді ще був молодим промоушеном, та йому потрібно було більше драми та інтриги. Френк підозрює, що і Мінору Сузукі піддався йому, але тут я вже не погоджусь з ним. Мінору був трохи рівнем нижче, та часом міг програти через зайву самовпевненість. Френк Шемрок з його голівудською зовнішністю та яскравим стилем був корисним для розкрутки промоушена. Тому Фунакі нібито вирішив піддатися йому, принаймні так вважає сам Френк. Що ж, це був ролик про договірні бої в ММА. Ясна річ, це далеко не все. Та згодом я запилюю другу частину. Я намагався згадати як найвідоміші випадки, так і менш очевидні, які довелося пошукати по всьому інтернету. Проте це спорт, а от у реальному житті немає місця такому шоу. Є суворі битви та воїни, яким потрібна наша допомога. Для левів з легендарної 92-ї бригади ми вже зібрали більше 100 тисяч з потрібних 250. Тому давайте додамо коксу та доб'ємо суму. В описі працюємо на перемогу разом. Пам'ятайте стару школу та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!